Доброго ранку, мої господинки-трудівниці! Впевнена, що ви вже там шуршите або на роботах, або на кухні, тому що сьогодні вже п'ятниця, завтра субота, післязавтра вже вечеря. І впевнена, що у вас там роботи маса, списки ви собі теж понаписували, що будете готувати і так далі. А я сьогодні, знаєте що, думаю, так, самого ранку на базар я не піду, бо тому що там просто капець, будуть черги однозначно. Чекати, стояти в чергах, стільки часу я не маю його. Думаю, так, я посплю, заряжуся енергією, силою, щоб мати на підготовку до свят. І потім вже трошки пізніше, десь думаю, на обід я піду по базарі, по магазинах. Так що от таке. Хто готується до свят, бажаю вам сили, енергії і файно підготуватися. Сюди нахиляйся. Чекай. Що за зараз обличчя, зайчику? Видите, як убався? Йой. Мокрий. Ксемчик мокрий, не мокрий. Все, вмився. І щоки червоні. Всім привіт ще від мене. Так, я так став і думаю, що ти приготувати на сніданок. Може солоне, може щось солодке, а може солоно-солодке. Так, дивимося. Є то, є то, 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 то. Хліб, канапки. Чи щось звідси. Є тортик, є всякі смаколики. Ковбаса. Що ти готувати? Зараз будемо думати. Раз, два, застрибнуй, ти ж там сидай. Синулька, давай, не гризи то, зайчику. Зараз ми вдягнемо, ти будеш гризти. Ми йдемо зараз до лікарки, два. Йдемо до лікарки. Пальчик витягуй. Витягуй той пальчик. Твої улюблені докторки. Пальчик з пальчик. Давай, ти сильотка. Штанішки по нашому лайфхаку. Раз, два, він допоможе тобі. Я тисяч пукаю, якісь малі. Їхали ми вже якраз до лікаря. Наші хлопчики малесенькі. Йдемо. Заходьте, мачопки наші. Без вас, каже, не робимо. А то колись. Цікаво, скільки він вже підріс. Який він важить, який хлопець наш. Тю-пу-тю-пу-тю. Та, ти спіляєш? Та ти падаєш, син. Ти ще не трошки жовтувати. Він би вже йшов. Ти виросла трохи? Скільки він мав? 71. 73. Він мав 72. Розказую вам, що в нас там по Тадеюсику після огляду лікаря. Набрав він взагалі від народження, ну коротше, зараз він важить 8600, зріст в нього 74 сантиметри, тобто за оцей останній місяць він підріс на 1 сантиметр. Зуби в нього погані, вилазить вже надщерблення, особливо тих два верхніх, ну і звичайно чорніють. Коротше, треба нам звернутися до стоматолога. А ті нижні чорніють, Сергій, ті нижні чорніють, так. От, і під час хвороби того, от кашляння, соплів тих і температури в нього загострився дерматит. Так що нам потрібно робити догляд. От така у нас ситуація. Показую вам, що наша обстановочка зараз буде, напевно, збиратися і їхати по продукти, тому що вже досить пізно, вже є обід, але роботи ще було багато, треба було туди, і сюди, один слово. Хлопці тут бавляться, як бачите, зараз ще підкинув трошки в хаті. І багато людей запитували, що скільки мені обійшовся цей набір посуду. Це оцей на святвечір глиняний, це десь 2500 гривень мені обійшлося. Дала тадівську горбушку від хліба, він тут собі гризе потрошечки. Як сину? Розпізнає одним словом, розпізнає.
А я тим часом варю йому зубку. Бульбочка, морквочка, м'язко, кріп, зелена цибулька, рису ще тут кинула. О, так що це ніби буде така зубка з рисом. Дитину нагодувала. Лишаю на тата пильнувати. Та Даюсика нагодувала. Ну, а ти вже сам поїсиш, Сергію. Взяла список і буду йти я по магазинах. Нарешті, бо то вже половина четвертої. Зібралася і шурую. Будьте чемні. Гроші взяла. Взяла туди гроші. Гроші купити, без грошей. А без грошей не дадуть. Все, хлопці, я по списку по магазинах. Показую вам, де я пропадала цих дві, можливо, навіть більше годин. Спочатку поїхала на пошту, позбирала всі посилочки. Тоді, думаю, в магазинах черги, що зранку, що обід, що вечір, певно, що вночі буде в магазинах. Коротше, зайшла в м'ясному, майже нічого вже не залишалося. Добре, що купила оселедець, якийсь кусок ковбаси. Дивіться, як завантажила машину, їду вже додому. Куплялася, коротше, знаєте, мені здається, не все купила, але ще потім перегляну по списку. Може, ще щось треба буде докупити. Я так думаю, чи то буде достатньо закусок на столі, бо ми вчора, знаєте, обдзвонювали трохи ще друзів і запрошували їх в гості, і родичів. О, так що от такі от. Такі от, такі от. Я так думаю, може, то ще щось треба докупити, поставити. Але з другої сторони, подивлю, бо так собі уявляю, то ж буде багато тарілок на столі стояти, буде накладено. Ну, я знаю, я люблю гостей приймати файно. Люблю гостей приймати файно, щоб було накладено на столі, щоб не було як-небудь і що-небудь. Але, в принципі, може і вистачить. Може і вистачить. О, ви вже з'їли? Давайте. Все, давайте ще. Як ти думаєш, ми мені достатньо склали? Ні, дайте, що не можна. Ми мені достатньо склали. Не треба буде більше ще нічого докупляти. Я в магазині буду, я знаю, де закрутки. Тому закрутки. Маю ще то стегно, що мама давала Сергієві з татового дня народження. Він ще трохи його поколупав зсередини, там, знаєте, не з'ївши. А я зараз за милу душу собі загрію і з'їм. А ще були люди, знаєте, ото по щирці ходили та й розказували. Та кажуть, що там багато людей, черги. Сьогодні в Щирці, а прийшла якась жінка, каже, я їду з Львова, і каже, не уявляєте, що у Львові робиться. Маса людей, всі скупляються на свята, каже, черги, треба по півгодини стояти. Чи за м'ясним, чи за ще чимось, коротше. Ой, аншлаг. Хоч то таке, знаєте, ще свята. Але все одно, будемо святкувати, будемо готуватися, от, будемо колядувати.